щаслива, кохана? Так, невимовно. Твоя рука холодна, наче дохла рибина. Мій любий, це і є дохла рибина. Ми щось збили. Він вижив? Він ідеально божевільний. Дякую, шановний. Який чудовий ранок. Розбуди дітей. Досить, я прокинулася. Тут так добренько і гарненько, що аж верне. Тут усе інакше. Пакслі, не випий усе. Цей джентльмен теж хоче. Успіхів тобі у школі, доцю. Нікого не слухайся. А, це дитяча в'язниця. Це хто така? Я Паркер. А я Венздей. У тебе немає смартфона? А в тебе немає арбалета. Я думала, вони є в кожного. Венздей! Класно стріляєш! Я б залюбки показилася і шокувала свою маму. Ти маєш честь знати королеву в шоку. Опускай важіль, вдихни мою істоту життя! Жовий зубі! Це капець, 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 заберіть її! Це мега офігезно. Венздей. Як ти смієш оскверняти наш дім? Паркер каже, вона підкреслює мою усмішку. У тебе нема усмішки? У мене є багато речей, про які ти не знаєш. Паркер! Хто тебе спотворив? Ніхто. Це мій новий лук. Ці Адамси цього разу зайшли занадто далеко. Це вони всі фріки! Ніхто не ображає моїх рідних, крім мене. Це моє місто! Паксі, запалюй. Це не місто! Цей день перетворюється на вбивчо незабутній. У мене чудова новина. Пакслі зник. Венздей, викопай свого братика. Негайно. Ви псуєте генетичний спадок.